залітає. Дивіться, що ми розуміли, про які ми говоримо ВЛК. Є ВЛК, вони не ВЛК, лікарські контрольні комісії при територіальних центрах комплектації і соціальної підтримки. Це ті комісії, які займаються мобілізацією, там, припискою, прошу. Вони, буду говорити так, їх 30, вони працюють і працювали. Але помінялася філософія підходу. Що вони не, да, вони можуть бути у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. Вони завжди сиділи там. Помінялася підход в тому плані, що вони вже працюють, бо наші всі заклади уклали пакет із Національною службою здоров'я України. Тобто, але позиція сполягає в тому, що керівник закладу створює свою комісію. Тобто лікарі, який відповідає за все. Територіальний центр комплектації дає направлення, він, людина приходить, є визначений термін, скільки там пройти по 343 постанові. Вони проходять, це ті, хто йдуть на мобілізацію. Ну, воно вже працює. А от зараз у медичних закладах Полтави, комунальних є такі комісії? В Полтаві це визначена перша лікарня і, визначена четверта лікарня. А давно працює там? Ну, з 1, по-моєму, червня вже вони... Вже з 1 червня завтра? Ні, вони працюють і з 1 травня. З 1 травня. Вони вже працюють, бо я знаю, що була нарада, зустріч і таке інше. Коли вони уклали пакет всю, їм платить Національна служба за проведення повністю комплексного ну, спеціалістів. Є відповідний наказ там, і відповідні спеціалісти повинні бути, відповідне обладнання. Співробітники медичного закладу. Співробітники медичного закладу. Якщо якогось спеціаліста немає, керівник може взяти, наняти на роботу. Раніше це було по наряду. Там психлікарні, диспансери, все. Зараз вони самі. Лікарня, якщо вона взяла цей пакет, вона відповідає за те, що вона робить. І четверта лікарня. Як вони там будуть? І плюше ж в Полтаві працює це бивша Полтавська центральна, зараз вона міська лікарня. І є обласна комісія, яка у Полтаві це випадки складні і такі. Є військові лікарські комісії. Які, те, що я говорив про закон, які були, незважаючи на те, що ми були нормативно врегульовані, їх в нас шість було, це спеціалізовані. Де вони в нас були? Спеціалізовані заходи, не буду переговорити. Тобто вони працювали із воєнними медиками, все. А зараз дочекаємося, указ тут закон підписаний, дочекаємося роз'яснень, але вже є роз'яснення, вони теж будуть створені при закладах охорони здоров'я, які надають допомогу військовим. Тобто, якщо раніше ми приймали рішення і десь направляли на консультацію до військових, на військові лікарські їхні комісії окремі, тобто ми